Так, все, є звук. Не чути, вже повинна бути чути. Не чути, пишуть, і в мене без звуку. Є, все. Є чутно. Дуже добре. Доброго вечора. Доброго вечора. Я закрию собі тут на екрані внизу, щоб я себе не бачила, тому що дивлюсь завжди на себе, а не на вас. Так. Трошечки почекаємо ще, щоб зібрались всі наші партнери, хто хотів нас бачити, хто хотів почути, хто хотів познайомитись сьогодні з нашим новим співробітником. Зараз я його презентую, передам вас йому в руки. Давайте так, він зараз маше руками, дуже, дуже позитивний. Дуже, дуже налаштований так на працю, на розвиток. Ось, маше руками, ви б бачили. Так, давайте, збираємо, скільки. Зараз, хвилиночку. Так, ще почекаємо трішечки. Як ваші справи? Давайте я вам зараз, поки що ми збираємось, як ваші справи? Як ідуть, як справи з нашими новими програмами? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Розібрались ви в умовах? Чи як ваші віпи реагують на такі привабливі умови, такі льготні, умови, які ми запропонували, як ваші консультанти? Так, напишіть мені, будь ласка, бо я, перш ніж презентувати нашого Дмитра, я маю до вас три новини. Тому хочу, щоб зібралося якомога більше наших партнерів, щоб всі почули це. Так, буде запис ефіру, буде. Так, розібрались, ось тут я бачу. Запис ефіру буде. Зможете переглянути ще раз або переслати вашим партнерам. Так, а краще дивіться зараз, наживо. Це буде цікавіше і нам, і вам. Так, отже, давайте ще раз. Я хочу сьогодні вам сказати такі три повідомлення до вас в мене є. Перше повідомлення. Кешбек вже нарахован. Знаєте, тому що була вже комунікація в чатах. Кешбек нараховано. Отже, є привід подзвонити вашим віпам і сказати, що кешбек вже в них у особистому кабінеті, і щоб вони вже робили замовлення. Так що знайте про це. Це перше повідомлення. Друге повідомлення. Як ви знаєте, в нас є така функція переведення коштів з свого особистого кабінету в інший особистий кабінет. Так? Що для цього треба зробити, щоб перевести кошти з кабінета в кабінет іншому партнеру? Треба написати на супорт таку заявочку з реєстраційним номером того партнера, куди ви бажаєте перевести ці кошти, та вказати суму, яку ви хочете перевести. Та й все. Єдина умова – це ця сума не повинна перевищувати, ніж 250 гривень, так? Це перше. Бути більшою, ніж 250 від 250 гривень, так? Це перше. І друга умова – це те, що ви сплатите невелику комісію в розмірі 1,5%. Що якщо ви переводите 1000 гривень, це складе 15 гривень всього-навсього. Так що ось такі умови.
Що ми не можемо переводити? Ми не можемо переводити подарункові сертифікати, так, з свого особистого кабінету в інший особистий кабінет. І ми не можемо переводити кешбек. Отже, всі кошти, крім подарункових сертифікатів і кешбеку, ви можете переводити з свого особистого кабінету в кабінет іншого партнера. Так, це ясно. Ще стосовно бізнес-паку і стосовно пана, так, нарахувань по бізнес-паку і нарахувань по пану. Вони списуються на товар 100%. Ці нарахування вони будуть списуватися 100%. Якщо ви бажаєте оплатити цими коштами товар, вони спишуться 100% коштів спишуться. Ось такі новини. Я вважаю, що це дуже-дуже добрі новини. Я дуже хочу, щоб вже ви включились в програми, щоб вже почали використовувати запропоновані нами інструменти для розширення свого бізнесу. Так? Це трішечки я від себе. Адже, так, зараз є питання. Ми з вами... Зараз, одне питання. Скажіть, де VIP-клієнт має бачити список, з якого має обрати собі подарунок. Якщо, дивіться, я на це одне питання вам відповім зараз, і все. Тому що я тут для того, щоб презентувати нашого нового співробітника. Одне питання, я відповідаю. VIP-клієнт знайде свій подарунок у скрині. Все. А зараз, дивіться. В нас поповнення, я почну спочатку, в нас поповнення, в нашій родині джерелі поповнення. В нас з'явився дуже-дуже амбітний, дуже талановитий, дуже цілеспрямований, дуже так на позитив налаштований співробітник. Це наш новий менеджер з розвитку бізнесу. Звуть його Дмитро Карпов, ось він з'являється в кадрі, бачите, привітаємо його всі. Привіт усім, привіт. Ми з вами почнемо знайомство з ним з вебінарів, які він буде вести. Це цифрова грамота, як я анонсувала. Він знає багато, він знає все такі новомодні, всі штучки ж такі. Повірте мені, буде дуже-дуже цікаво. Отже. Я рада вітати тебе в нашій команді, дякую, в нашій родині. І ви, дівчата, також, будь ласочка, ласкаво просимо. Я готовий. Оп. Вітаю, Дмитро, дивися, пише. Давай, щоб мені було більше зміни. Так, друзі, усім привіт. Мене звати Дмитро Карпов, я менеджер з розвитку бізнесу компанії «Джерелія». Напишіть, чи бачите ви мене, чи видно презентацію, чи бачите ви перший слайд. Вітаю, усім привіт. Сьогодні у нас цікава і потрібна тема. Ми будемо вчитися з вами створювати, я це називаю, лютий контент. Яскравий контент, контент, який приваблює ваших користувачів, які стануть в майбутньому вашими клієнтами. Під графічними креативами я розумію такий графічний малюнок, як от, де тут, з якого боку, ліворуч, чи то праворуч від мене, я не знаю, як вас відображається. І сьогодні ми познайомимося із сервісом, який називається Crello. Власне, даний сервіс дуже зручний у використанні. Це свого роду конструктор, який, власне, і дозволить вам створювати от такі графічні креативи. Та для початку я коротко розкажу про себе, чому я тут маю право вам щось розповідати, вчити, транслювати. Мене звати Дмитро Карпов, я менеджер з розвитку бізнесу компанії «Джерелія».
Я вважаю себе експертом в продажах. 7 років я працював в продажах, починаючи від сейлс-менеджера, закінчуючи керівником відділу продажів. Можу побудувати відділ продажів з нуля. 6 років свого життя я присвятив особистісному росту і роботі з емоційним інтелектом, культивував собі лідерську позицію. Також в мене за плечима 2 роки тренерської діяльності. В народі це, знаєте, називають бізнес-тренером. Частину з цього періоду я пропрацював бізнес-тренером в одній мережевій компанії. Тому я знайомий з мережевим бізнесом. Зокрема, в мережевому бізнесі я біля 1,5 роки. Та що стосується сьогоднішньої теми, це створення графічних креативів. І, власне, на цю ідею мене наштовхнув мій досвід у арбітражній рекламі. Власне, все, що ви бачите в мережі Facebook, в Instagram, всі ці креативи, малюночки, які мають там анімацію, виблискують, це все називається таким загальним словом креативи. І цей навик, який ви сьогодні отримаєте, він дозволить вам отримувати ще більше клієнтів, ще більше замовлень, і головне бути переможцем у цій такій боротьбі за увагу користувача інтернету. Ну і в цілому я в майбутньому, от у мене є така ідея, така візія створити для вас серію вебінарів по цифровій освіті і так крок за кроком прокачувати, тренувати цей навик, який дозволить вам отримувати більше. Так, власне, як і я й говорив, що креатив – це свого роду анімований або статичний рекламний малюнок, представлений нестандартним, екстраординарним способом. Власне, це, знаєте, це процес творчий, і саме від вашого внутрішнього поклику, як це ви створите, як це ви скомпонуєте, які кольори, які форми, такий буде результат креативу, тому дозвольте собі мислити широко, летіти високо і створювати цей контент від душі. Так, і, власне, будемо ми вчитися створювати графічні креативи на прикладі сервісу Canva. Зрештою, цю презентацію, яку ви бачите на своїх екранах, я створив в сервісі Canva за лічені, не знаю, хвилин 30 часу. Сервіс має таку структуру, яка схожа на конструктор, і пересуваючи ті чи інші елементи, змінюючи їхній розмір, вибираючи там додаткові елементи із бази, яка є в Canva, це все прям така цікава гра, яка вас точно захопить. Сервіс Canva, він є умовно безкоштовний. В безкоштовній версії доступна значна частина функціоналу. І, власне, на прикладі безкоштовної версії сьогодні я і буду проводити демонстрацію. Я буду проводити демонстрацію на прикладі версії Canva для комп'ютера, чи то для ноутбуку. Також є Canva, мобільний додаток, і ті самі креативи ви зможете створити, використовуючи мобільний телефон. Та ті партнери, які не мають доступу до ноутбуку, вони, в принципі, можуть використовувати і мобільний телефон. Так, я хотів зауважити, що наш сьогоднішній вебінар буде тривати близько 45 хвилин. Будемо рухатися динамічно, нічого складного тут немає. Я пропоную побудувати нашу з вами взаємодію наступним чином, що питання, які у вас будуть виникати протягом вебінару, я попрошу їх, ці питання, занотувати і задати в кінці вебінару по тій простій причині, що із високою ймовірністю я відповім на ваше питання протягом вебінару, і воно, власне, вирішиться саме собою. Також ще важливий момент, що у чаті, просто зараз, і от в чаті я розміщу посилання. Ні, давайте я це розміщу посилання на закриту групу Telegram, в якій я зібрав додаткові посилання на сервіси, графічні там малюнки, які можуть вам знадобитися у роботі з креативом.
посилання на дану групу я розміщу у коментарях. Так, тож почнемо, рухаємося далі. Перемикається. Дані креативи, вони знадобляться вам для привернення уваги ваших користувачів у Facebook, тобто креативи можна використовувати у постах, в сторіс. Дані креативи дуже класно працюють в Instagram, зокрема в Insta Stories, тому що ця анімована графіка, ці такі яскраві кольори, вони привертають більшу увагу. Також креативи зручно, і я вам рекомендую використовувати у месенджерах, будь то Viber чи Telegram, такий підхід, він є дещо екстраординарним і привертає увагу користувачів. Це такі приклади графічних креативів, як от на мобільному телефоні. Подібний такий банерок можна створити за лічені хвилини. Додати будь-які написи, зробити ці написи анімованими. Та головне, що оцей на початку креатив я створив в Canva. І ви можете створити не те, що щось подібне, а ще більш яскраве і крутіше, вогняніше. От. Тож почнемо. Я перемикаюся. До речі, напишіть, хто з вас вже використовує сервіс Canva. Є аналогічний сервіс до Canva, є такий, цей сервіс називається Crello. Я переконаний, що серед партнерів є продвинуті користувачі, які використовують ці сервіси і мають ті чи інші навики у роботі з подібними сервісами. Поставте плюсики, якщо ви використовуєте дані сервіси і у вас був досвід у створенні креативів, щоб я розумів, наскільки аудиторія. О, використовую, пише Ірина, чудово, Оля використовує, Анна, Юля, Людмила, клас, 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 клас. Забігаючи наперед, я заспойлерю, що окрім Canva, я поділюся ще одним таким класним сервісом, який виведе якість ваших робіт на новий крутий рівень. Тож добре, ми починаємо. Демонстрація екрану. Так. Демонстрація екрану є. Напишіть, якщо ви бачите демонстрацію екрану, напишіть слово «бачу». Напишіть, чи добре бачите ви курсор. Так, так, так. Бачу, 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 бачу. Чудово. Тоді починаємо. Сервіс називається Canva.com. Посилання на всі сервіси, які я сьогодні буду використовувати, демонструвати. Всі ці посилання я зібрав в одному телеграм-чаті. Це наш чат, який називається «Цифрова освіта». Тому зараз наша з вами задача просто зрозуміти принцип роботи цього сервісу. Нічого складного тут немає. Все просто, ну, реально, як 2 плюс 2. Важливо зрозуміти механіку. Знаєте, якщо порівняти нинішній вебінар з уроком якогось образотворчого мистецтва, то зараз ми з вами не вчимося малювати, а розбираємо, які є інструменти для малювання. Наприклад, є там пензлик, є олівець, є там угольок і так далі, і так далі. Тож почнемо. З самого початку. Сервіс Canva. Щоб увійти в сервіс, достатньо авторизуватися через одну із соціальних мереж, через Google. Якщо у вас авторизований аккаунт Google на вашому мобільному телефоні чи комп'ютері, через Facebook, або використати стандартний спосіб реєстрації через ваш email та пароль. Тут, я думаю, розберетеся, нічого складного немає. Я проведу реєстрацію через Google. Вибираю один із своїх двох
джемелівських акаунтів і попадаю на сервіс Canva. Так, сервіс Canva дозволяє створювати графічні креативи для Інстаграму, для Фейсбуку, різні креативи різного співвідношення сторін, як там в альбомній орієнтації, так і в горизонтальній орієнтації. Я сьогодні пропоную вам зробити демонстрації на прикладу креативу для Insta Stories. Тобто це такий буде продовгуватий креатив із співвідношенням сторін 16:9. Для цього мені необхідно обрати публікацію для Instagram. Бачите, є різні варіації шаблонів. От я, власне, вибрав публікацію для Instagram. І ми потрапляємо на ключове робоче поле. Ліворуч. До речі, як видно мій курсор? Я намагався зробити його максимально видимим. Сподіваюся, вам добре видно. Тож перше, коли ми обрали з вами орієнтацію 16:9, наступний крок, нам достатньо обрати якийсь із шаблонів, які нам найбільше подобаються, на наш смак. Створення креативу – досить творчий процес. І, знаєте, я і готувався, думаю, а от я зроблю одне, перше, друге. Та це, знаєте, як із тостом на весіллі чи на дні народження. Ніби готуєшся, пишеш все, пишу все на папері, а потім, коли доходить справа до діла, то хочеться сказати щось інше. Те, що говорить серце. І, власне, з креативами та сама історія. Я обираю шаблон. Той шаблон, який мені хочеться, який мені сподобається. До речі, створювати креатив я пропоную на програмі, до програми, давайте візьмемо реальні гроші. Це програма, яка завдяки якій за 5 простих кроків новий партнер може отримати додаткові 1000 гривень. Перепрошую. Програма, вона направлена на рекрутинг, на розбудову вашої команди. І створивши привабливий креатив, який ви потім розсилаєте в свої чати, публікуєте в соціальних мережах, таким чином ви привертаєте увагу ще більшої кількості людей з вашого оточення у те, чим ви займаєтесь, те, який бізнес ви створюєте, на які доходи ви отримуєте. Тож, обираємо шаблон для створення креативу до програми «Реальні гроші». Давайте. Ці шаблони, вони, до речі, побудовані по категоріях. Можна взяти, давайте, категорія для вас. Подивимося, що тут є. Фактично всі ці шаблони, вони є безкоштовними. Коли я навожу на шаблон, то у правому нижньому кутику система підписує, що він є безкоштовний. Так, подивимось. Давайте, наприклад, візьмемо оцей креатив. Я на нього натискаю, і він одразу з'являється в правому, точніше, посередині екрану, і ми вже з ним можемо працювати по принципу конструктору. Я, знаєте, клікнув на креатив, а він мені щось не подобається. Я повернуся до інших шаблонів, поклікаю, можливо, тут ще є щось є більш цікавіше. Так. Цей креатив, бачите, він з такою сіткою. Це означає, що це платна версія, на жаль. В майбутньому, що я хотів сказати, що коли ви освоїте програму Crello, побачите у ній для себе ресурс і побачите в цьому силу цього інструменту, то я вам рекомендую купити платну версію, придбати платну версію, по тій причині, що їм можна купити, наприклад, на 5 чоловік і використовувати один аккаунт на 5. Якщо я правильно пам'ятаю, то підписка на платну версію Crello на рік коштує біля $110. Якщо розбити цю цифру на 5, то виходить досить прийнятна сума. Так, вибираємо шаблон. Зараз, який же шаблон вибрати?
Можемо вибрати, наприклад. Давайте виберемо цей шаблон. Так. Він що, теж є платний? Ах, зараз. Добре, виберемо цей, зелений. Це не принципово, оскільки шаблон – це свого роду заготівля, і шаблон як конструктор ми можемо змінювати розмір, змінювати текст, видаляти, змінювати колір цього тексту. Тут ви можете бачити на панелі різні інструменти. Давайте одразу будемо писати. Наприклад, який би креатив привернув увагу користувача до бізнесу Джерелія? Виходячи з програми «Реальні гроші». Ну, наприклад, який заклик до дії? Власна справа, так? Людині цікаво буде власна справа. Так, значна частина з нас мріє і хоче створити власну справу. Якась частина з нас, напевно, хоче розпоряджатися своїм часом. Тобто ми напишемо, що? Вільний графік. Вільний графік. Шрифт ми збільшимо. Давайте ще збільшимо шрифт. 96. Я зараз не фокусуюся на тому, наскільки, знаєте, це гармонійно, будуть поєднані кольори, шрифти. Моя зараз ключова задача – познайомити вас із інструментами. Показати, що ми можемо змінювати текст, ми можемо його редагувати, ми можемо його центрувати як ліворуч, так і праворуч, посередині. Ми можемо додавати ефекти до тексту, наприклад, зробити шрифт якийсь там з тінями, підкреслений, обведений, змінити колір цього шрифту. При цьому наша з вами ключова задача – зробити так, щоб ці кольори вони поєднувалися, вони виглядали гармонійними. Прохання не судити зараз з позиції оцінки результату креативу, тому що, як я говорив, процес створення креативу він є творчим і вимагає певного стану, коли ви дозволите собі так розслабитися, сфокусуватися на самому процесі, то я запевняю вас, вийде класний результат. Так, тож ми можемо змінювати колір, шрифт, можемо зробити цей шрифт там таким, більш товстим, більш тонким. Важливо, щоб це було читабельно. Ми можемо додати анімацію до креативу. Так, ми можемо. Переходимо далі. Ліворуч від шаблонів ви бачите у кнопку, яка називається «Елементи». І сюди ми можемо виносити на наш креатив різні додаткові графічні елементи, які, на наш погляд, можуть прикрасити або якось урізноманітнити наш креатив. От я додам такий трикутник. Можу змінити колір цього трикутнику, наприклад, на... А давайте зробимо його фіолетовим. Наступний крок, я можу зробити його, там, наприклад, таким дещо прозорим. Можу обернути цей трикутник. Можу скопіювати цей трикутник. Так, для цього мені необхідно, от є така кнопочка, дублювати. І в мене вже виходить два таких трикутника. Я можу з ними бавитися, з цими графічними елементами, так, як мені заманеться. Зроблю, наприклад, колір цього трикутнику, давайте, будь-який отак, сірий. Нехай буде так. Можу додати, повернутися назад, повернутися на вкладку «Елементи». Я можу взагалі замінити фон, якщо у цьому є потреба. От бачите, я додав такий фон. І тут важливо зрозуміти одну ключову штуку.
що креатив, от робочий простір креативу, це робота із слоями. Тобто уявіть собі, що всі елементи, вони накладаються один на один і перекривають один один. Тобто за цим графічним елементом ви можете не бачити цей графічний елемент. Та ми можемо змінювати порядок цих графічних елементів. Для цього я виділяю той графічний елемент, який мені необхідно опустити на один слой нижче. От я його виділив, нажимаю три крапочки. Нажимаю розташування і переношу його, от, наприклад, назад. Назад, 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 ще раз натискаю назад. І оце мій вже слой, який я додав, оцей фон. Він, бачите, з'явився на такому задньому фоні. Я можу його зробити, додати йому прозорості, зробити його більш прозорим чи менш прозорим. Мені не подобається тут шрифт. Я, звичайно, щось би побавився ще шрифтом. Можливо, додав би ще якісь елементи. До речі, такий теж цікавий інструмент, як рамка. Що означає рамка? Коли ми додамо цей елемент до нашого креативу, то ми в цю рамку можемо вмістити, наприклад, якесь фото. Ну, давайте зробимо зараз так, виключно заради демонстрації. От я перетягую будь-яке фото сюди і виходить якось так. Ага, це навіть відео. Також у сервіс Canva ви можете підгружати свої фото, які ви знаходите на просторі інтернет, наприклад, в Google. Так, видалити рамку. В Google ви знайшли якісь красиві, гарні графічні елементи, рамки, чи там якусь пиль, або якесь там світло, ви теж можете підвантажити ці графічні фото сюди і отримати новий елемент. В принципі, в цілому сервіс Canva, він наділений різною графікою, яка завдяки там правильному креативному компонуванню ви можете досягнути якихось цікавих результатів. Знову ж таки, тут немає чіткої інструкції, як воно має бути. Ви творець, ви створюєте, ви йдете за покликом свого серця, ви експериментуєте. Так, от мені не подобається шрифт. Мені не подобається кардинально шрифт. Я зараз... Бачите, цей слой, який я додав, він є найвищим, тому я не можу отримати зараз доступ до шрифта. Мені необхідно помістити цей слой на рівень нижче. Розташування. Натискаю нижче. О, так. Ще одною важливим елементом із інструментів по роботі з слоями, це є блокування слою. Що це означає? Якщо я виділив слой, який мені необхідно заблокувати, я натискаю цей замочок, і цей слой, бачите, він, я вже не можу його редагувати. Я можу редагувати будь-які інші слої, але той слой, який я заблокував, він, власне, є нерухомий. Дивіться, яку я побачу якусь рамочку, що вона нам потрібна? Ні, не потрібна. І так забагато всього. До речі, можемо розкрити цю категорію, нещодавно використані. Або магічні рекомендації. Подивимося, що в цій категорії. В магічних рекомендаціях теж вон купа всього. Я зараз просто виношу це все на вам виключно в якості демонстрації, щоб ви бачили, що це є. Також ви можете винести на креатив будь-який фон, додаткове фото. Ви можете навіть зробити, щоб фоном для вашого креативу слугувало відео. Все посортовано по категоріям. Все дуже зручно, класно, якісно. Знаєте, це такий, я б назвав би канву, дитячою версією фотошопу. Вона інтуїтивно зрозуміла, і якщо, можливо, на перший погляд вам вона
здається дещо складною, повірте, тут працювати дуже-дуже-дуже легко і зручно, варто лише спробувати. Як я люблю говорити, що успіх – то кількість спроб. Так, наша задача – зробити щось з текстом. Давайте я зроблю щось з текстом. Я взагалі видалю цей графічний текстовий елемент. Можна додати, от, до речі, дивіться, такий неоновий текст. Ану, давайте спробуємо, як він буде виглядати. Два рази клікаю на цьому слої новому, який додав. Ану, власна справа. Власна справа. Виділяю весь текст, щоб змінити розмір кегелю. Власна справа. Оскільки ми використовуємо фіолетовий тут колір, давайте спробуємо, як воно буде виглядати з фіолетовим. Власна справа. Власна справа. Ну, непогано, непогано. Я скажу, що я поки задоволений результатом на 5 з 10. До речі, будь-який слой ви можете копіювати, дублювати, тобто. От я зараз скопіюю цей слой, власна справа. Для цього я натискаю сюди і обираю дублювати. Перетягую його вниз. Що ми тут напишемо? Реальні гроші, наприклад. Реальні гроші. Можемо... Або давайте, якщо я виберу, повернуся знову в категорію там, де є всі шрифти. Подивимось, що у нас тут може ще буде цікавеньке. Як ви бачите, що якась частина заготовлених шаблонів, вони є платними, про що свідчить це такий напис із короною Pro, а якась частина написів є безкоштовними. Я нагадую, що я зараз працюю повністю в безкоштовній версії. На мій погляд, і в безкоштовній версії досить багато можливостей, щоб створювати дійсно такі цікаві, круті креативи. Так, давайте спробуємо подивитися, підібрати інший колір, якщо червоний або чорний. А ну, що виходить? Мало контрастності, як на мене. Добре. Додамо. Ми можемо також додати звичайний білий класичний заголовок. Реальні гроші. Змінити шрифт. Поекспериментувати цим. Дозволити собі бавитися в цю гру. Можемо так змінювати. Так. Ну і було б добре додати до цього креативу, що заклик до дії, оскільки цей креатив ми уявляємо так, що ми його розміщаємо в Insta Stories. І яку дію має зробити людина, яка бачить у вас в даному випадку в Інстаграмі даний креатив? Що вона вам має? Написати. Там, цікаво, пиши мені, або пишіть в Директ, або ставте плюс. Так, давайте додамо, пишіть в Директ. Напишіть в Директ. Або напишіть мені. Теж зрозуміло. Можемо відцентрувати це отак. Праворуч. Можемо побавитися з цим з фіолетовим квадратиком. Точніше трикутничком. Щоб якось підкреслити це. Слово напишіть мені, я хотів би зробити іншим кольором. Яким кольором це зробити? І вибрати інший шрифт.
О, якщо фіолетовий цей квадратик зробити трикутничок, зробити сірим, зменшити, змінити його прозорість. І шрифт зробити яким? Світлішим. Ну, словом, бачите, як за декілька кліків креатив змінюється, він стає іншим, більш привабливим, менш привабливим. Це свого роду конструктор і ви творець того результату, який буде у вас в кінці. Якщо бажаєте, то можна ще додати, бавитися з цими графічними елементами, там, наклейками, що це дизайн для благодійного проєкту, різні категорії, там, розмістити квітку, наприклад. Я зараз не буду її розміщати, але ви теж зможете це зробити, якщо в цьому є доцільність. Якщо в цьому доцільності немає, то ви цю квітку видаляєте. Ще один сервіс, який дуже вам допоможе у роботі з креативами, називається Remove BG. Так він називається дивовижним чином. Посилання на даний сервіс я лишу в нашій закритій групі в Телеграмі. Що ж робить цей сервіс? Цей сервіс відділяє об'єкт від форми. Що я маю на увазі? Уявімо собі, що я сфотографований на якомусь однорідному фоні. І мені важливо, щоб сервіс по контуру відділив мене, тобто об'єкт, від того фону. В декілька кліків я завантажую своє фото на цей сервіс, і штучний інтелект обробляє своїми алгоритмами це фото, і в кінці, як результат, виходжу я відділений від цього фону. Покажу, як це працює. І це теж, власне, знадобиться вам у роботі з креативами. Заходимо на цей сервіс, який називається Remove BG. Так, зараз я перевірю, чи бачите ви цей сервіс. Так, ви його бачите. Добре. Я поки що коментарі дивитися дуже не буду. Там пише, що шаблони деякі платні. Випадково побачив коментар. Так, друзі, сервіс, він в цілому є безкоштовний, та якась частина шаблонів, я підозрюю, що більшість, є платними. Та якась частина шаблонів, малюнків, там, графічних елементів є безкоштовними. І якусь частину малюнків, яка знадобиться вам у роботі, ви можете знайти на просторах інтернету, використовуючи Google. Як це працює, я зараз вам покажу. Так, я нагадую, що ми зараз розглядаємо сервіс RemoveBG. Це як додатковий сервіс, який допоможе вам у роботі із сервісом Canva.com. Тож, давайте візьмемо, наприклад, силует. От мені я хочу додати до нашого креативу, до цього, силует жінки, яка радіє, або яка піднесена, яка наповнена. Для цього я пишу в Гуглі, що силует женщина. Я просто вже писав цей пошуковий запит сьогодні. І натискаю на зображення, щоб по моєму пошуковому словесному запиті Google підібрав мені зображення жінки, яка радіє. Так, яке мені зображення подобається? Наприклад, давайте візьмемо це зображення. Як ви бачите, темний чорний силует жінки на білому фоні. Я його зберігаю, цю картинку. Переходжу в сервіс Canva. Натискаю на, бачите, тут така кнопочка, хмаринка, передані.
Це, власне, через цю вкладку я можу завантажувати в Canva свої фотографії. Якщо я візьму і просто завантажу фото, яке я щойно скачав, от я зараз продемонструю, як це буде виглядати, то бачите, ну, якби незрозуміло, як з цим працювати, жінка з тим білим фоном і що з цим всім робити, не ясно. Саме тут на допомогу нам приходить сервіс RemoveBG. Дуже дивовижна назва RemoveBG. Перехожу в сервіс RemoveBG, натискаю кнопку «Загрузіть ізображення», вибираю той малюнок, який щойно я завантажив. Жінка, яка кудись поспішає, напевно, у своїх справах, але така натхненна, така прям з піднятим підборіддям. Що робить сервіс? Він відділяє об'єкт від фону. Тобто ці квадратики, які з'явилися позаду жінки, це означає, що цей фон прозорий, він відсутній. Тобто в нас лишився лише чорний силует. Я натискаю кнопку «Скачати». Малюнок завантажений. Я знову повертаюся у сервіс. Canva, натискаю «Передати медіа», тобто я, мені необхідно завантажити зараз собі цей малюнок. Обираю щойно завантажене фото з RemoveBG, тобто фото без заднього фону. І дивіться, які відбуваються зараз чудеса. Ось фото без фону завантажилось, я клікаю на нього, і в нас вже виходить жінка без фону, і ми якось зможемо зараз з нею побавитись. Я б хотів би її, до речі, редагувати ми можемо також зображення, додати там яскравість, додати контрастність, додати все, що ми, обрізати його можемо, це зображення, якщо в цьому є потреба, але зараз такої потреби немає. В мене є потреба його отобразити по вертикалі, розвернути цю жінку, щоб вона, наприклад, бігла кудись, можливо, до гори. Давайте якось спробуємо нахилити її і зробити дещо прозорішою, наприклад. Так. Я наголошую, друзі, що процес створення креативу, він абсолютно є творчий, і це як побажання на день народження. Ви готуєтесь, готуєтеся, потім в момент відтворення ви відчуваєте, що хочете робити по-інакшому. Будь ласка, дозвольте собі. Я б ще, звичайно, побавився з цими шрифтами. Не зовсім мені вони подобаються. Можливо, я додам. Хочеться все вам, все-таки вам показати результат, який буде подобатися і мені. Хоча б на 8 балів з 10. Зараз мені подобається на 6. Зараз декілька хвилин, і я додам цей квадратик сюди. Додавайся. Я думаю, якось зробити більш контрастний фон, тобто я хочу зробити зараз чорний квадрат, зробити його прозорим отаким і перемістити його. Пам'ятаєте, що ключова штука, ключовий елемент, який важливо зрозуміти, що ми працюємо із слоями. Зараз у нас цей квадрат, він на передньому плані. Я хочу його помістити на задній план. До речі, можна використовувати гарячі клавіші для того, щоб переміщати, наприклад, Ctrl плюс квадратна дужка. Я буду переміщати його вверх або вниз. Так. Бачите? Я... Так, і що у нас виходить? А якщо я зміню колір цього квадратика? Напевно, я квадрат взагалі приберу. Щось він. Не в тин, не в ворота, як то говорять. Трикутничок можна зробити теж більш прозорим.
І колір поміняємо. Напишіть мені. Для привернення більшої уваги я рекомендую вам також додавати анімацію. Анімацію, ефекти. Зробимо, щоб це все з'являлося от таким дивовижним чином. Що ж далі? Коли ми уявімо, що ми вже завершили з вами роботу з креативом, цей результат нас задовільняє, то щоб креатив був анімований, ми його завантажуємо в форматі GIF, в форматі GIF-анімації. Я рекомендую більше використовувати GIF-анімацію, аніж відео MP4. Щоб завантажити креатив, необхідно клікнути в правому верхньому куті на кнопку «Скачать», вибрати формат, в якому ви хочете завантажити, от GIF-анімація, і натиснути кнопку «Завантажити». Креатив завантажується. Так, і поки завантажується креатив, я відкрию зараз ваші коментарі. Відкрию ваші коментарі і розміщу посилання на нашу закриту групу в Телеграмі. Так. Закрита навчальна група в Телеграм. Група. Так. Хвилиночку, розміщаю посилання на групу. Так, переходьте, будь ласка, в коментарях, я щойно розмістив посилання на закриту групу в Телеграмі. В цій групі я розмістив посилання на всі сервіси, які ми сьогодні використовували, а саме сервіс Canva, це сервіс по створенню графічних креативів, і сервіс removebg.com, це сервіс, який дозволяє відділити об'єкт від фону. До речі, я на прикладі сервісу RemoveBG ще також от вам покажу прям коротенький такий лайфхак, як це працює. Уявімо собі, що ви хочете створити якийсь креатив товарний, де будете рекламувати, наприклад, продукцію, і вам необхідно знайти малюнок, де буде намальована суперсила без фону, ну тобто сама лише бутилочка. Що ж ми робимо? Ми переходимо в Google, пишемо суперсила джерелія, натискаємо Enter, далі клікаємо на зображення, Google нам показує різні тут малюнки, нам важливо підібрати той малюнок, який на якому буде найзручніше відділяти об'єкт від фону. А ну подивимося, цей малюнок нам підходить. Ну, непоганий, але можна краще. Оцей підходить ідеально. Інколи так Google показує, що ніби цей малюнок вже є без фону, про що свідчать ці квадратики такі, бачите, сіренькі. Та насправді це ілюзія. Так Google різними маніпуляціями нас водить в оману. Та тим не менше, нам це однак підходить. Ми зберігаємо цей малюнок, суперсилу, нажимаємо «Сохранить». Ух ти, я кудись наклікнув. «Сохранить». Переходимо в наш улюблений сервіс RemoveBG. Натискаємо «Загрузіть ізображення». Вибираємо нашу суперсилу, завантажуємо. Сервіс швидко її обробляє цей малюнок і відділяє об'єкт від фону. Коли об'єкт відділено від фону, ми натискаємо «Скачать». Тобто завантажити. Готово. Об'єкт відділений від фону. Далі.
Уявімо собі, що ми працюємо в там, канві з якимось шаблоном, ми щось вже тут нафантазували, настворювали. І нам необхідно додати сюди суперсилу. Суперсила. Зараз давайте на швидку руку я. Супер. Англійською пише. Суперсила. Так, виберу розмір шрифту, щоб. Гей. Так. Суперсила. Ці шрифти можна повидаляти. Тут написи. Можна дописати щось своє. Суперсила. Можна додати. Скопіюю зараз цей напис. Продублю його. І напишу, що це топ-товар. Наприклад. І додам це з анімацією. Опа, отак. І тепер ми підвантажуємо сюди пляшечку суперсили, яку ми відділили від фону, пам'ятаєте? Для цього я натискаю на розділ «Передані», «Передати медіа» і вибираю нашу суперсилу. От суперсила без фону завантажується. І дивіться, чудесним способом ми маємо пляшечку без фону. Можемо теж зробити її анімованою. Егегей. Тут можна, наприклад, ось бачите допис. Можна написати артикул. Артикул цього товару. Хто знає артикул суперсили? Хто? Я знаю, в мене десь є записаний. Такі штуки треба на пам'ять знати. Це я собі кажу. Артикул. І збільшимо шрифт. Артикул. Давайте вже зробимо превосходну степінь. Подивлюся. Артикул суперсили. Треба. Хто пам'ятає артикул суперсили? Ану, напишіть мені в коментарях. 52414, Оксана. Ви прекрасна. Ви прекрасна. Дякую вам за вашу включеність. Можемо зробити цей шрифт жирнішим. Ну от в нас з'явився такий чудесний креатив. Можна зробити, продублювати цей малюнок. Для цього ми натискаємо три крапочки. І суперсили багато не буває. Можна зменшити малюнок. Ну, це вже, знаєте, це вже я так бавлюся. Можливо, цього і не варто робити. З турботою про ваш час. Все, завантажую креатив. Якщо я хочу зробити, завантажити цей креатив як малюнок, щоб він був статичний, нерухомий, то я натискаю «Скачать». Обираю тип файлу JPEG, це тобто буде малюнок нерухомий. Система попереджає, що увага, егегей, відео буде як картинка, не буде рухатися. Але мені це і треба. А можу завантажити цей креатив як анімований. Для цього я натискаю скачати, обираю тип файлу GIF і завантажую. Canva пропонує вкотре мені придбати платну версію. 30 днів вони дають безкоштовно. Та надалі буде зніматися абонплата $110 в рік або $12 в тиждень, якщо я правильно пам'ятаю. Та я рекомендую вам розпочати з безкоштовної версії, тому що, як ми бачимо, в безкоштовній версії досить обширний функціонал, і він дозволяє вам створювати
різні креативи, які лише вимальовує вам ваша фантазія. І одразу я щойно створені креативи завантажу у нашу групу в Телеграмі. Я пропоную використовувати дану групу для обміну досвідом. Завантажуйте сюди свої креативи. Давайте ділитися результатами. Роботи один одного будуть надихати нас. Ой, я завантажу фото. Хвилинку. Так. Де цей анімована прекрасна суперсила? Щось. GIF. Так. Зберегти параметри. Ну, добре. Давай в MP4 завантажу як відео. Ага. Що мені щось не дає завантажити? Так. Ну добре, давайте розберуся, чому останнє зображення не завантажилось, хоча попереднє, яке ми з вами створювали, оця анімація, вона працює гарно. Тож в групі всі, зібрано всі посилання, всі сервіси, які ми з вами використовували, короткий допис до них. В групі діліться, будь ласка, своїми роботами. Зараз я перейду до коментарів, які у вас виникли питання. Я відповім. Пропоную задавати питання в контексті сьогоднішнього вебінару. Коли у вас виникають питання щодо безпосередньої роботи з джерел, як перевести гроші чи тому подібне, то давайте подібні питання або задавайте в індивідуальному порядку, я дам на них відповідь завтра протягом дня. Сьогодні ми говоримо виключно про графічні креативи. Напишіть, будь ласка, хтось написав, що не бачу ссылку на закриту групу. Ссылку на закриту групу я дублюю вже. Ще раз. Я бачу, в закриту групу додаються люди. Закрита група, цифрова освіта. Так, перевірте. Посилання на закриту групу я щойно продублював. Додавайтеся. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте плюсики, якщо сьогоднішній матеріал був для вас цінним. Якщо поставте 3 плюсики, якщо поставте 1 плюсик, якщо матеріал був цінний, поставте, будь ласка, 3 плюсики, якщо ви плануєте використовувати сьогоднішній новоотриманий навик у вашій роботі. Я готовий вас підтримувати і в тому, щоб ви створювали креативи, тому що яскравий, анімований, графічний контент, він привертає значно більшої уваги, ніж там звичайний текст чи якась картинка, яка була знайдена на просторах інтернету. Контент унікальний, він резонує значно краще, ніж якісь шаблони. Так. До речі, от ще я знову ж таки в Телеграмі вам додам звернути увагу, як можна до картинки додавати допис для замовлення. Повідомлення. Так. Тож ставте плюсики, бачу 3 плюсики. Клас. Я дуже тішуся, що я сьогодні вам став у нагоді. Я нагадаю, що сьогодні ми розглядали сервіс Canva, canva.com. Посилання на даний сервіс є в закритій групі в Telegram. Сервіс є безкоштовний. Я дуже вам рекомендую зробити перші кроки по опануванню даного сервісу вже сьогодні, зробити це по свіжих слідах, поки це все добре лишилося в
пам'яті, дозволити собі відтворити щось таке класне, унікальне, красиве, те, що буде відкликатися саме вам. Створіть креатив на довільну тему, будь-то програма по рекрутингу, чи креатив пов'язаний там з безпосередньо з товаром, або якийсь інший заклик до дії. Також я сьогодні ми використовували допоміжний сервіс по роботі з Canva, це сервіс RemoveBG. Посилання теж на даний сервіс є в закритій групі в Телеграмі. Сервіс цей дозволяє відокремлювати об'єкт від фону, дуже крута штука і прям необмежене поле для творчості. Так, що я ще хотів вам сказати, зараз я подивлюся собі свої нотатки, щоб я нічого не забув. Так, як я говорив, що серія вебінарів «Цифрова освіта», я хочу її направити в те, щоб поглибити ваші ще знання і розуміння, як вести бізнес в інтернеті, як створювати бізнес в інтернеті. Не секрет, що бізнес у 21-му сторіччі, він емігрує в онлайн, і інтернет – це просто обширне поле можливостей для вашого бізнесу, це безмежне поле клієнтів. І от настав час нам всім виходити на новий якісний рівень, створювати вже свій власний бренд. До речі, щодо створення креативів, намагайтеся відтворити, народити свій власний унікальний дизайн. Можливо, це буде якась ваша особиста кольорова гама. Ну, наприклад, як у моїй презентації. Так, що тут? Угу. Бачите, все зроблено в одному стилі. Всю цю презентацію я створював у сервісі Canva, у безкоштовній версії. І цей слайд, який ви бачите на своєму екрані, тут з'являється топ-7 продуктів Jirelia. Вони теж були створені мною завдяки сервісу RemoveBG і сервісу Canva. І якось так це все прекрасно працює. Які є до мене запитання, будемо завершувати. Я тішуся, що вам сподобалось. Я був радий бути для вас корисним, тому що я тут саме для того, щоб ваш бізнес ріс, щоб ви розвивалися, щоб ви ставали ефективнішими, досвідченішими, заробляли, отримували ще вищі доходи, та головне отримували радість, що теж немало важливо. Так, коментарі. Я не бачу жодних дописів та посилань у чаті. Ага, бачу лише картинки, які я відправляв сьогодні. Так, Інна, я вас зрозумів. Я продублюю ці посилання сьогодні протягом 15 хвилин після закінчення вебінару. Давайте дочекаємося, доки значна частина глядачів долучиться до закритої групи Telegram, і тоді я продублюю всі посилання. Так, угу. Ілона пише, що в неї теж не видно. Так, угу. Добре. Леді і джентльмени, я почув ваш меседж. Посилання в чат я продублюю. До речі, в чаті також ви знайдете посилання на навчальні відео по роботі з Canva. Там є два відео, перегляньте їх. Їхня тривалість там до 15 хвилин. Це додатково поглибить ваші знання у сервісі Canva. Хай всі долучаться. Так, Христина, хай всі долучаться, я продублюю посилання. Так. Ага, мені пише Віка. Віка, що? Дмитро, розкажіть, будь ласка, що ще цікавого будемо вивчати разом з вами? Ну, наприклад,
Мені б хотілося, щоб ми з вами поглибили свої знання в створенні таких графічних креативів. Як ви можете бачити зараз на своїх екранах, от креатив, а на ньому я такий анімований показую там камеру отак. Ви можете створювати теж щось подібне. І на якомусь із майбутніх вебінарів я трішки розширю ваші знання і вміння в тому, що ми навчилися сьогодні. Сьогодні це були такі перші кроки помочити ножки. Також в моїх планах попрацювати з написанням текстів по деяких маркетингових моделях написання продаючих текстів, наприклад, AIDA. Модель AIDA використовують значна частина маркетологів по всьому світу, тому якщо вам цікаво, як писати продаючі тексти, тексти, які привертають увагу, то дайте, будь ласка, знати в коментарях. Також є думки попрацювати в контексті ефективної комунікації. Власне, не секрет, що бізнес – це відносини, це побудова довірливих відносин між людьми. Власне, і ефективність в бізнесі залежить від того, наскільки я вмію якісно, ефективно будувати усну комунікацію із своїми покупцями, із своїми партнерами. Я поділюся з вами певними інструментами, які я візьму із NLP практик. Років 5 тому я закінчував курс NLP. Не лякайтеся цього слова, тому що NLP розшифровується як нейролінгвістичне програмування, та насправді NLP – це технологія ефективної комунікації, це про те, як розуміти і бути зрозумілим. Якщо у вас, можливо, є інші запити, про що б ви хотіли дізнатися, почути, то я із превеликим задоволенням вам це розкажу, покажу. Я, знаєте, називаю себе охотником за опитом і багато чого і що вмію робити. Можливо, вам буде цікаво, наприклад, навчитися налаштовувати рекламу в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Теж дайте про це знати, і я із задоволенням підготую для вас вебінар. Я дякую вам, друзі, за цей час. Я закликаю вас не відкладати в довгий ящик те, що ви навчилися і побачили сьогодні. Створіть свій перший креатив вже сьогодні. Діліться цими своїми креативами в нашій закритій групі. Я буду давати вам зворотній зв'язок на ваші роботи. Позитивну обратну зв'язь і коректуючу обратну зв'язь. Задавайте мені питання у особисті повідомлення в Телеграмі. Я дякую вам за ваш час. Дивлюся останній раз коментарі. Так. Віка пише, було б цікаво про налаштування реклами та про розвиток особистого бренду та продажів. Клас! Я занотую собі налаштування реклами, особистий бренд. Особистий бренд – це взагалі фундаментальна штука, яку треба вже опановувати тут і зараз. І креативи, які ми сьогодні вчилися робити, це один із елементів особистого бренду. Тому вже вимальовуйте, культивуйте свій напрямок, свій вектор, свого дизайну. Чому особистий бренд важливий? Тому що ми проживаємо в такому дивовижному часі, що недостатньо зараз просто мати товар. Купують у тих, кому довіряють. І важливо будувати свій бренд в мережі інтернету таким чином, щоб довіряли саме вам, щоб саме ви були цікавими і до вас хотіли повертатися. Будьте здорові! Класних вам привабливих креативів, високих продажів і радості від життя.
Будьте здорові, з вами був я, менеджер з розвитку бізнесу компанії Джерелія Дмитро Карпов. Всіх благ!